Комітет у закордонних справах Палати депутатів парламенту Чехії ухвалив резолюцію про визнання російського режиму терористичним. П'яте бачить, як уничтожить нашу країну і нашого президента. Комітет у закордонних справах визнає нинішній російський режим як терористичний відповідно до резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, йдеться в резолюції. В резолюції комітет зазначає, що дії російських військ та інших збройних формувань, створених за підтримки російської влади, на думку євродепутатів, відповідають ознакам воєнних злочинів та злочинів проти людяності і винні мають бути покарані. Нагадаємо, 26 жовтня Сенат Польщі ухвалив резолюцію про визнання терористичним режим Російської Федерації. Крім того, 18 жовтня парламент Естонії також ухвалив заяву, в якій засудив анексію української території та оголосив кремлівську владу терористичним режимом. От давай спитаємо Тараса Березовця, який приєднався до нас. Тарасе, вітаю тебе, слава Україні, як завжди я на випередку. От людина, на 1490 євро штрафували, а він же ж не злий, він хоче миру, він просто хоче миру. Невже не можна домовитись? Ну. Той, хто хоче миру, той має досягти одного, завжди досягти перемоги. Ми пам'ятаємо з часів давнього Риму «Вая Віктіс» – «Горе переможеним». Тому мир можливий тільки з позиції перемоги, а будь-яка інша ситуація невизначеності, вона завжди призводить до нової війни, на жаль. На наше щастя, Путін не скористався з можливостями знищити Україну в 2014-2015 роках, тоді, коли ми фактично тримали Збройних сил, у нас були тільки добробати. Українська армія в тому стані, в якому вона перебувала, вона була доведена зусиллями всіх попередників, всіх міністрів оборони, всіх президентів, які до того часу керували країною. Цього року України б на сьогоднішній день би просто вже не було. Тобто він втратив для себе оце історичне вікно можливості, яке в нього існувало, а другого шансу ми йому вже не дамо. Скажи, будь ласка, сьогодні ж свято, професійне свято відзначають воїни-артилерісти. Що б ти їм сказав, як би ти їх поздоровив? Ну, я в першу чергу маю пишатися своїм дідом. У мене двоє дідів, ветерани Другої світової війни. Один з них Віктор Андрійович Березовець. Він був артилеристом, майором артилерії і закінчив війну. В чині майора, закінчив її в Дрездені, був заступником військового коменданта міста Дрезден і був нагороджений багатьма орденами, медалями, був, як кажуть, артилеристом від Бога. Ну так, принаймні, казала бабуся і його побратими. Це такий флешбек з минулого. Ну а артилерія, це безперечно на сьогоднішній день в цій війні, це мінімум 50% успіху. Ця війна ведеться саме артилерійськими засобами, починаючи від мінометів, ствольної артилерії, потім реактивної артилерії, а все інше доповнюють, ну там, скажімо, авіація, там піхота, броньована техніка. Це лише 50% решти успіху. Війна ведеться артилерією, і це було особливо помітно до вересня місяця, коли Росія мала абсолютну перевагу в артилерії, і коли ми застосували нову, принципово нову, унікальну військову тактику, завдяки якій, яка була розроблена нашими військовокомандувачами, генералом Валерієм Залужним і командувачем сухопутних військ генералом Сирським, яка вразила всіх, і в тому числі наших західних союзників, коли 6 вересня почався славнозвісний харківський наступ. І от тут ми показали, що артилерія не все вирішує в цій війні, що можуть вирішувати в тому числі нестандартні методи, штурмові групи невеликі, які можуть здобути перемогу над противником, який сидить, ну, скажімо, в умовах фортифікації, побудований за всіма канонами. І тут ми можемо досягати перемоги. Дивись, прокоментуй, будь ласка, це важлива новина сьогоднішня. Сьогодні була розмова між Ердоганом і Путіним, і Путін запевнив, от це саме таке дієслово, запевнив Ердогана, що у нього нема планів використовувати ядерну зброю. Про це повідомив речник Ердогана. Ми отут говорили з Олегом Саак'яном, що, ну, звичайно, вірити Путіну неможливо, але він же не нам дає, не Зеленському таку обіцянку, а Ердогану. А ти неодноразово говорив, що таке Ердоган. У такій ситуації можна вважати, що не буде ядерного удару? Не можна, на жаль, тому що Путін – це не та людина, чиїм словам ми можемо будь-де довіряти. Але я би сказав так, що слова, сказані Ердогану, вони мають більшу вагу, ніж сказані будь-кому. Я думаю, що ми не можемо в цій ситуації, звісно, на 100% покластися, тому що це військовий злочинець, це патологічний брехун. Людина, яка неодноразово порушувала свої слова, і по відношенню до своїх власних співгромадян, і до міжнародних партнерів в тому числі. Але я думаю, що все ж таки те, що це було сказано в цій ситуації Ердогану, який поставив шах і мат російському диктатору через те, що Путін заявив, що все, зернова угода припиняється, Ердоган сказав, ні, зачекайте, яка припиняється? Ми продовжуємо, Туреччина продовжує виконувати свої зобов'язання, ми далі будемо супроводжувати кораблі. І Путін зрозумів, що в цій ситуації гнути свою лінію – це контрпродуктивно. Він не може собі дозволити відкривати навіть холодний фронт з Туреччиною, тому що Ердоган не пробачає подібних речей. Так сталося. Це один з небагатьох політиків, який не боїться Путіна, не боїться його погроз. І навіть не маючи ядерної зброї, Ердоган може в прямому і переносному смислі поставити Путіна на коліна. Що зрештою і сталося. Тому, думаю, все ж таки ці слова мають більшу вагу. Хоча не до кінця ми можемо їм довіряти, але більшу вагу, ніж сказані будь-кому іншому. Да. Тепер дивись, цікава історія на «Українській правді». Міністр оборони США Лойд Остін висловив упевненість в тому, що українські війська можуть відвоювати окуповану Росію, правобережжя Херсонської області, включно, власне, з Херсоном. У нього була прес-конференція, і він сказав щодо питання про те, чи можуть українські захопити решту території Херсонської на правобережжі, я, безумовно, вірю, що вони здатні це зробити. І українці вірять, що здатні. Ми знаємо, що вони вдалися до методичних фраєфективних зусиль і та-та-та-та-та. І от що пишуть, власне, коментуючи це, досі американські військовопосадовці намагалися уникати настільки оптимістичних оцінок щодо контрнаступу. Ну і так далі. Значить, от ти уникаєш говорити про військову ситуацію, я розумію чому, але отака от довіра, такий аванс, який видається, він на основі чого у пана Остіна? На основі дії Збройних сил України, яка показала сьогодні не просто свою мотивованість, але й професійну підготовку. От розумієш, Матвію, на наших очах відбувається становлення нових Збройних сил України. Тобто завдяки тим реформам, які були розпочаті 2015 року, причому це не тільки формальна зміна, я маю на увазі, ми помінялись вже, я прийшов в армію, яку почали, її реформа почала за часів президентства Петра Порошенка і продовжили вже за часів Зеленського. Навіть, я прийшов в армію не радянську, принаймні зовнішню. Ті однострої, які носять українські військовослужбовці, вони нічим не нагадують радянщину. Єдине, що я з радянського зустрів, один раз, це був ремінь, що такий, старий радянського зразка, з сірпом і молотом, з зіркою одного офіцера. Це єдине, що я побачив. Правда, це вже така була літня людина, вже йому так під 60. Можливо, там якісь були сентенції, він служив в радянській армії, але це єдине, що я зустрів. Все інше, зовнішньо, крім озброєння, зрозуміло, там нічого радянського не залишилось. Є багато рудиментів, звісно, в стилі управління командирів, на жаль, які тягнуться назад в радянські часи, але зовсім інша армія. Тому такі от висновки кажуть. Тепер щодо ситуації в Херсоні. Я був би дуже обережний з такими оптимістичними оцінками. Наш ворог вчиться, він розуміє і на своїх помилках. Ситуація в Херсоні може мати навпаки зворотній бік. Це може бути пасткою. Чому? Тому що наш ворог не відводить свої війська, не відводить елітні, в тому числі війська. Вони дуже міцно укріпилися. І таке пряме запрошення, от ми прапор знімаємо, і Стрімусов сьогодні каже, Його там, правда, по-іншому називають в армії. Можна я скажу в ефірі, як його називають? Ну, не треба. Знову його буде попередження. Ну, я скажу, його називають Спермоусов. Ну, так, це його прізвище реальне. Тому він сьогодні, коли сказав, що все відводиться на лівий берег Дніпра, мовляв, давайте, запрошую, заходьте. Ну, це виглядає, як запрошення в пастку. Тому я не знаю, там, звичайно, всього задуму російського командування, не можу його знати, але по тому аналізу, який я роблю, я був би дуже обережний з такими оцінками. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.